Вітаю всіх, це шоу «Ліс рук» – інтелектуальна вікторина для найрозумніших учнів України. Це та сама жага знань і той самий азарт. Це гра на швидкість та загальну ерудицію. Ми – команда злагоджена. Одна секунда. Стоп! Але в новому форматі. З новими правилами. Тут ми ставимо запитання із національного мультитесту та шкільної програми. Щотижня в батлі змагатимуться учні двох різних шкіл. І новим ведучим. Я Макс Узол, і це проект «Ліс рук». Дивіться скоро, прем'єра на телеканалі «Дім». «Ліс рук» скоро на телеканалі «Дім».